щоб до дівчини, дай не знаю, де живе. Ой, щоб до дівчини, дай не знаю, де живе. Дай не знаю, де живе, ой, попросив би товариша, дай мою сашвадов'я. Попросив би товариша, дай мою сашвадов'я. Это рекрутская. Ні. Я ж як у солдат. Василь, ти ж казала мені, що як у солдат йшли. Дівчину свою поручав товаришу. То другая. Ні. Это же поручал, боится, как пив. От і вішенька одні чарешенька.